Львівський державний університет безпеки життєдіяльності – це заклад вищої освіти системи ДСНС України з інтелектуально-креативним, освітньо-науковим потенціалом європейського рівня, який готує професіоналів у сфері цивільного захисту за безпекоорієнтованими спеціальностями та освітніми програмами, найактуальнішими з яких сьогодні є пожежна безпека, цивільний захист, кібербезпека, комп'ютерні науки, екологічна безпека, екстремальна та кризова психологія, соціальна робота, англо-український переклад, транспортні технології та інші. Одним із пріоритетних завдань в умовах воєнного стану є підготовка фахівців-піротехніків на рівні професійної, професійно-технічної, післядипломної та вищої освіти. Адже місією ЛДУ БЖД є безпека людини – це безпека країни. Університет реалізовує освітню діяльність на всіх рівнях освіти. Середня освіта – ліцей цивільного захисту місто Вінниця. Професійно-професійно-технічна, фахова передвища освіта – вище професійне училище Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Післядипломна освіта – інститут післядипломної освіти. Вища освіта у межах навчально-наукових інститутів пожежної та техногенної безпеки, цивільного захисту, психології та соціального захисту. Та ад'юнктура, докторантура. Крім зазначених основних підрозділів, до структури університету також входять навчальна пожежно-рятувальна частина, яка є основою практичної складової освітнього процесу, психолого-тренувальний полігон, дає змогу перевіряти та підвищувати стресостійкість майбутніх рятувальників. Відділення професійно-технічного навчання, де курсанти здобувають робітничі професії. Два навчально-тренувальні полігони, підрозділи, в яких здійснюється практична підготовка працівників територіальних підрозділів ДСНС України та добровільних пожежно-рятувальних формувань. Тренінговий центр рятувальних робіт, призначений для практичної підготовки рятувальників до дій за призначенням в гірській місцевості та у випадках надання допомоги при дорожньо-транспортних пригодах. Кризовий центр управління в надзвичайних ситуаціях, який використовується як Центр управління моніторингу, координації сил та засобів, задіяних під час ліквідації надзвичайних ситуацій, а також виявлення та попередження потенційних загроз на контрольованій території. Навчально-наукова лабораторія систем протипожежного захисту. Центр інтелектуального моделювання безпечного майбутнього, призначений для вирішення базових та прикладних наукових досліджень, пов'язаних з розробкою та впровадженням новітніх технологій, методів та засобів забезпечення безпеки життєдіяльності в різних сферах своєї діяльності. Лабораторний комплекс телекомунікаційних систем та цифрової безпеки – це 5 лабораторій для розробки програмного забезпечення, систем підтримки прийняття рішень та інформаційних систем, що дозволяють підвищити ефективність функціонування підрозділів ДСНС України. Навчальний стрілецький тир, на базі якого реалізовується первинна військова підготовка здобувачів освіти та службова підготовка працівників університету. Така сучасна матеріально-технічна платформа забезпечує ґрунтовну та якісну практичну складову підготовки здобувачів освіти. Освітній процес в університеті забезпечує понад 200 наукових, науково-педагогічних працівників, серед яких 27 докторів наук та 127 кандидатів наук. ЛДУ БЖД реалізовує всебічну міжнародну діяльність у сфері безпеки людини. З 2008 року наш університет входить до складу Асоціації навчально-наукових установ Євросоюзу, які працюють у галузі безпеки людини. У квітні у 2021 році університет вкотре здобув визнання на міжнародній арені і приєднався до когорти провідних університетів світу, зокрема підписав Хартію університетів. Завдяки активній міжнародній діяльності ЛДУ БЖД, курсанти та студенти мають змогу здобувати знання та досвід, навчаючись за кордоном за програмою подвійного диплома та Erasmus+, в головній школі Державної пожежної служби Республіки Польща, Кінстонському університеті, Естонській академії безпеки та інших закладів освіти Європейського Союзу. Університет є платформою для реалізації проєкту «Міжнародний безпековий кластер», який здійснює Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Щодня ЛДУ БЖД працює над удосконаленням та модернізацією науково-освітньої платформи задля підвищення якості освітніх послуг, відкриваючи нові лабораторії, класи та налагоджуючи співпрацю з новими міжнародними партнерами.